Всім привіт! І ви на каналі Януся Кет. І сьогодні в мене буде нове відео. І воно вже буде не на новорічну тематику. Але, мені кажеться, теж буде інтересне. Відео на новорічну тематику я буду продовжувати знімати. І це відео буде розпаковка посилочки. У мене ось така ось вона невеличка зовсім. І давайте ж почнемо. Я спочатку попробую розмотати її. Вона тут трохи розмотується, але дуже погано, тому буду трохи підрізати. Відео на новорічну тематику я буду продовжати знімати. Так що ви ж їх побачите і дуже-дуже багато. Я вже почти його розпакувала. Осталось зовсім трошки. От так от. Все. І ось така ось посилочка. Нічого гучного тут не це, вона зовсім манесенька, і тому мені навіть цікаво, що внутрі. Ой, давайте відкриємо. А тут, оказується, внутрі ще є дві коробочки малесенькі, ось такі ось. Тут більше внутрі нічого немає. І є ще ось такі ось дві. Вони звучать дві зовсім однаково, і давайте ж і їх відкриємо. Давайте почнемо з цієї. Це поки що відкладемо в сторону. І давайте ж зараз відкриємо. Зараз відкриємо. О! Розірвався, давайте теж відкриємо. Щоб не видно. Ой, не хоче вилазити. Вилазь. Тут какая-то коробочка. Ой. Вона не вилазить, треба ще відкривати. І почало вилазити. Давайте ж далі відкриємо. Тут ось така коробочка і... Опа! Вау, клас! Тут ось такий ось маленький сквіш. Як я знаю, сквіш, я не знаю, як його точно називають. На них мода пішла недавно. І подивіться, яка вона лапочка. Ну давайте спочатку... Боже, який він хорошенький. Давайте спочатку подивимося коробочку. Коробочка виглядає ось так. Вона сама пластмасова. Тут написано його ціна. Вона в зелених тонах. Ззаді йде квіточки такі. Ззаді інформація. Фірма. Soft Squish Animals. І ось ця штучка виймається. Давайте ж оцю оставимо і зараз подивимося самого сквіша. Він виглядає ось так, це поділка. Я хочу ще на Аліекспрес заказати настоящий і почути, яка вона лапочка. Ну, видно, що воно зроблено неякісно. Як правило, сквішів прям таких вже немає. Вони не прям такий різнокольоровий, у них іде асортимент, як я знаю, не так, що синій, фіолетовий, там білий, жовтий, як у мене. Мішки можуть бути, ось такий ось прикольний мішка. Тут дуже сильно углиблена велика дуже йде. А так більш-менш прикольний, він жовтенький. І він
Тинк-тинк. Він дуже прикольно мнеться. І його так прикольно міняють пузі, як його так роблять пальці. Він такий прикольненький. І давайте ж його сюди поставимо. І відкриємо другу коробку. І я вже в предвкушенні, який тут буде сквіш. І давайте ж акуратненько відкриємо. Хопа. Фіолетово. Зараз попробую поставити так, щоб ви не побачили. Опа. Тепер тут фіолетовий фон. Те саме Soft Squish Animals написано. Коробка точно в такому самому дизайні. Даже квіточки такі ж самі. Тільки на фіолетовому фоні. Давайте ще будемо відкрити. Та-дам! Ой, такой классненький. Посмотрите на него. Это ж просто милашество якесь. Вот, посмотрите. Это морской котик. Вот такой вот. Він классный. И это что такое? Я не можу понять, чи це лишнє йде, чи це таки потрібно. Ось подивіться, як на мене, то кажется, це должно бути лишнім. Напишіть коментарі, чи мені його відрізати, чи ні. А сам він, боже, він ще прикольніший, ніж цей. Він такий класний. Прокрашено зовсім погано тут. Очки класно, а дзьобик дуже погано. Не дзьобик, а його носик оцей. І ось ця штука. І тут ще більше дірка йде, ось як можете побачити, глибинка. Ну, правильно, вони йшли зовсім по дешевці. І це дуже дешево, як тільки можна було їх знайти. Так що того ось так. І ось. Сам він біленький. І вони такі прикольні. Тут, кстати, прокраска, я не казала, тут більш-менш нормально, але вона все одно здирається. Особливо ці ушки, як мені говорили. І ось такі ось хорошенькі. Я б все, що це відріжу, ну а ви все ж таки напишіть в коментарях. Я ще подожду трохи до перших 2-3 коментарів. І цього, як ви бачите, фіолетовий, же ж таки ще не багато всяких було. І це я вибрала одні ті, що мені понравилось найбільше. Також я скоро ще хочу заказати котейку до того, який лежить. І не знаю, кого іменно, чи заказати білого чи сірого. А кому понравилось відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. А ви були на каналі Януся Кет. Пока-пока!